Доброго здоров'я, шановні подоляни. Прийшло літо, і крім бажання відпочити у сім'ях, де є діти, ще є потреба і необхідність оздоровити дітей. Проте, кого можна відправити на лікування, що створено в області для того, щоб діти відпочивали, ми запросили на цю тему поспілкуватись з заступником головного лікаря Хмельницької обласної дитячої лікарні, головним дитячим ендокринологом Олесю Яковлівну-Підмурняк. Доброго вам здоров'я, Олеся Яковлівна. Доброго здоров'я, шановні подоляни. Олеся Яковлівна, скільки от приблизно закладів для оздоровлення в області в цьому році вже працює? Якщо ви знаєте от таку статистику. Безумовно, у області є заклади, які займаються роботою оздоровлення дітей. Це є наші місцеві санаторії, вони мають профільний напрямок. Напрямок кардіореуматологічний санаторій, він називається Дністер у Старій Ушиці. Є напрямок психоневрологічний, є напрямок протитуберкульозні санаторії. У селі Жванчик також є санаторії. Це всі санаторії, які віднесені до обласного значення. Але в нас ще багато функціонує і таборів. І, скажімо так, теж санаторіїв, які знаходяться дуже територіально, гарно на березі Дністра нашого рідного, в гарних природних умовах. Так. Ось це є і Лісова Пісня, і є Придністровська Чайка, де теж проходять оздоровлення діти Поділля нашого. А є ще дуже важливе питання. Я читаю інформацію, як і всі подоляни, про те, що відпочинок дітей – це за кошти. Є організації, які в стані оплатити, покрити частково ці витрати. Є путівки, де тільки за власний кошт. Що робити діткам, які мають хвороби? Чи є це безкоштовно? Чи надаються такі путівки безкоштовно? Так, є путівки безкоштовні. Безумовно, як ви сказали, що є відомчі, такі будемо говорити, табори, санаторії, ось, наприклад, Обленерго, в нас є такий санаторій Джерельце, тут поруч, Ярмолинецький район, село Жилинці, ось, то там діти, які батьки працюють у цій сфері, вони мають свої пільги, а решта частина дітей забезпечені певними коштами. Ось. Але до інших санаторіїв, якщо це говорити, то ми маємо безкоштовне таке оздоровлення, де розподіл по районах, кількість путівок і скерування тих дітей до цих таборів, де діти мають повноцінне харчування, де діти мають догляд, розвиток, і безумовно, що профілактичні заходи, в тому числі лікувального напрямку. І такий дозвіл, такий всесторонній дозвіл. Це як путівка, догляд медичний. Так, безумовно. Безкоштовна путівка. Так. Олеся Яковлівна, журналісти підготували нам сюжет. Я хочу, щоб ми його подивилися і прокоментували. Будь ласка, покажіть нам сюжет. Де плануєте оздоровити своїх дітей? В селі, в бабусі. Чому? Тому що там свіже повітря, свіжі ягоди, фрукти. Наші діти вже повиростали. Ми їх в табори відправляли. Табори відпочинку. Колишні були піонерські табори, як ми говоримо. А зараз табори відпочинку. Намагаємося їх відправити в такі табори, де вони не тільки відпочивали, а де трохи над собою працювали. Спортивні табори, трудові табори. Отак ми колись робили. Тобто літо – це якраз час, щоб використати його максимально для оздоровлення і відпочинку. Так. Час для того, щоб оздоровити дітей, щоб вони потім могли навчатися, як кажуть, краще. Я минулого року їздила в Карпати, і мені досить понравилось, і я рекомендую всім поїхати і подивитися, що там і як там. Чим привабили вас українські Карпати? По-перше, природою. Там дуже гарно ці ліси, ці гори, там є на що подивитися так само, там всі річки, досить холодна вода, але вона, я бродила, і мені дуже сподобалось. Аналогічно, там є солоні озера. Ти просто плаваєш, ти тримаєшся на воді, і це досить. Ти залазиш у воду, і ти сидиш там цілий день і купаєшся. Також є там дуже багато оздоровчих місць. Дітей варто повезти туди? Так, да, там є на що подивитися, там і для дітей, і для дорослих. Християнські табори, дуже добре. І такі тут, біля нас, Головчинці, Давидківці.
Ось так. Сама хочу поїхати. Ось в табір буде нагода, дасть Господь, дочекатися в Карпати. Де думаєте влітку відпочити, оздоровитись? В Кам'янець-Подільську думаю з'їздити, а потім десь на річку якусь. Парк Чекмена, Комсомольський, я його називаю. Парк, тут центр. Все недобре в нас. Озерний ліс, гарний ліс. Там багато завжди відпочиваючих. Тільки треба, мабуть, пам'ятку для них написати, щоб не смітили. Смітили, тому що там дуже грязно останнім часом, так і залишають сміття. Набережна. На річку, на Ружичні, можливо. В Стувчинці варіант є. В Головчинці на кар'єр. Багато варіантів є, але море – це море. Не замінити нічим. Тобто поїдете приймати морські ванни? Так. Да. Де плануєте відпочивати? В Карпати, напевно, потім на Дністер. Я люблю їздити до своєї тьоті в Нову Ушицю. Гарно там, мальовничі місця. Ну, так, да, це як маленький городок. Там дуже гарно. З друзями десь на природі або з батьками, ну або до бабусі в село. В Ружичні дуже полюбляю. Там є хороші, гарні місця. От там ми і полюбляємо відпочивати. Де ви думаєте відпочивати самі і з дітьми? Ще не знаю. В Одесі, там, в Затоці чи... В курортному. Так, да, в Скадовську. Вона то до бабушки в Каховку поїде. І там буде оздоровлюватися. Там море 200 кілометрів від них, одної, друге, то десь на неділю. А я на дачі. Я відпочиваю в Італії. А внуки і діти живуть поки що тут. Ми вже їздили з чоловіком, а діти будуть вирішувати самі. А куди ви зазвичай їдете? В санаторій. Куди можна їхати в такому віці? Лікуватись. Влітку? В Коблево, в Одеській області. А дітей куди возити? Тоже туди, в Коблево. Тут тільки у нас на Дністрі, на... ну тут, бо нема часу їздити десь далі. У нас нема можливості десь аж відпочивати. Дача і вдома. Жуки фітнес. Так, да, да. Максимку, де ти будеш відпочивати влітку? На кроваті. Десь плануєте їхати? Поки що не знаємо. А де ти любиш відпочивати, гуляти? Я люблю гуляти на качельках. Наверно, от так подоляни хочуть відпочивати. Знаєте, що ну, переважна більшість все-таки хоче кудись поїхати. Але їхати дитині, в якої є хвороба, це трошечки, мабуть, небезпечно. От, яка зараз ситуація, ви як головний ендокринолог, з захворюваннями на цукровий діабет у дітей? В світі вона збільшується, кількість пацієнтів? Да. І в нас теж? І в нас теж є така тенденція. Безумовно, що є багато дітей, які мають хронічні захворювання. Ми говоримо зараз і про цукровий діабет. Тобто це хронічне захворювання, яке виявляється у різному віці. Зараз собі дозволю сказати наступне, що цукровий діабет першого типу, тобто у дітей і у молодих людей, дуже помолодів. За минулий рік у нас вперше виявлено у області 54 дітини, які захворіли вперше на цукровий діабет. Проти попередніх минулих років... Це на 100%? Десь на 30% більше, ніж в минулі роки. Така тенденція є і по всій Україні. Але віковий аспект дуже ранній. У нас велика кількість дітей була від 1 до 6 років, але, мабуть, із цієї когорти все-таки більше від 1 до 3 років. Дуже малесечкі діти і велика проблема як для дитини, так і для родини. Ну і, безумовно, чим ранній вік дитини, тим важче лікувати таку дитину, тому що тут є багато... таких проблем, які стосуються особливо вікового аспекту. Це і харчування, це і особливості патогенетичного лікування, це розуміння родини, батьків щодо цієї хвороби, адже цю хворобу ми називаємо, що це хвороба як спосіб життя. А чи є в нас умови в санаторіях для таких дітей? От вони можуть без батьків поїхати, на вашу думку? На мою думку, ні.
Чому? Я поясню. Безумовно, що в нас є такий профільний санаторій, він є якби наш державний санаторій, знаходиться у Миргороді, у Полтавській області, санаторій Березовий Гай. Куди це є один єдиний профільний санаторій, де йде безпосередньо і лікування, і оздоровлення, і контроль профільних фахівців. Там працюють дитячі ендокринологи, там є чудова школа самоконтролю для хворих на цукровий діабет, адже це їхній спосіб життя. І от без школи самоконтролю і без самоконтролю загалом при цукровому діабеті подальше майбутнє неможливе. Хтось має цим навикам навчити? Так. Все це починається, безумовно, в стаціонарі. В нас у області є таке відділення. Воно у складі кардіореуматологічного відділення 20 ліжок ендокринологічних, де ми надаємо спеціалізовану високоякісну допомогу дітям області, де вони власне розпочинають своє лікування, де виявляється це захворювання, де верифікується діагноз, де проводиться підбір дози інсулінотерапії, адже цукровий діабет першого типу – це є так званий інсулінзалежний. Обов'язково діти в лікуванні мають препарати інсуліну. Забезпечення є державне, воно є 100%. І, безумовно, залишається тільки, у нас бувають такі випадки, що батьки дуже важко переживають доцільність, необхідність цього препарату інсуліну, знаєте. Але час іде, і люди освічені, і вони все-таки розуміють, що без цього, тобто, якщо йде порушення роботи підшлункової залози, іде руйнування більше 85% і більше клітин, бета-клітин підшлункової залози мають місце, знижена робота, відсутність роботи, руйнування цих клітин іде, тоді маніфестує діабет. І виникають такі типові клінічні ознаки, з якими і звертаються у заклад. Але і буває такий, знаєте, легкий латентний перебіг. Ось, і все це починається так, у нашому відділенні. Далі, після відділення, я продовжу думку стосовно оздоровлення. Значить, ці діти скеровуються... Якщо Миргород, це з батьками чи ні? Так, можна з батьками, можна з батьками, а можна і без батьків, все-таки старший вік. Діти до 6-річного віку, вони обов'язково потребують, ми говорили про самоконтроль, вони самі не можуть себе обслуговувати, тому має бути обов'язково супровід. Зараз у нас у області працює програма така реабілітаційного лікування. Виділяється кількість путівок, певна, на рік, на різні напрямки, і в тому числі для хворих на цукровий діабет, на реабілітаційне лікування в санаторії Миргород. У нас є, я так для всіх подолян хочу сказати, що більша частина уже хворих обізнані, тому що ми їм пропонуємо таке лікування, вони поступають у наше відділення, проходять попередньо стаціонарне обстеження, і ми їх скеровуємо. Зараз в нас працює така робота. От за цей місяць їде третя дитина на оздоровлення в Миргород, в санаторії Березовий Гай. Дуже велика перевага в тому, що нам фонд соціального страхування надає такі путівки безкоштовно цим хворим, тобто путівка матері і дитини. Але умова наступна, щоб батьки були працюючі. Працюючі як в державних установах, так і приватні сплачують внески. Які внески обов'язково сплачують, да. Тому що був такий період, що хвороба є, діти є, а батьки вони працюють, але такі є моменти, що ми їх забезпечити безкоштовною путівкою не можемо. Є діти, які з батьками їдуть уже за повний кошт. І всі, власне, дуже задоволені, тому що дуже оце все, що я говорила, що і школа самоконтролю, і сама водичка, і корекція лікування – це один єдиний із санаторіїв, де є дитячий ендокринолог, який може коригувати лікування. Все може бути, все може трапитись. Тобто, якщо дитина поступає у санаторій, це частково йде акліматизація як самої дитини, так і тих умов, де вона буде перебувати. На жаль, в області немає такого профілю лікувального закладу. Хоч, зважаючи на статистику, кількість дітей зростає, а хвороба пожиттєва. Вже все, з цим потрібно жити. Я думаю, що влада завжди готова допомогти, щоб десь в санаторії,
такого напрямку було якесь відділення, тому що це буде простіше їхати по долянам, не потрібно тратити кошти на дорогу, на кліматизацію сили і час. І я впевнений, що спеціалісти області в стані, в принципі, надавати такі консультації. Але ж, на жаль, ситуація така. Потрібна. Я хочу сказати таку ремарку, так, що у нас у Макові до Наєвецького району в свій час ми співпрацювали, теж є там оздоровчий заклад, і ми туди дітей скеровували і відправляли дитячого ендокринолога в супроводі, і мали таке місцеве лікування і оздоровлення таких дітей. І навчання навикам жити так, з цукровим діабетом. Так, так, способи життя. Подивимося ще один сюжет, прокоментуємо. Будь ласка, покажіть сюжет. Літо – чудова пора для оздоровлення та загартування дітвори. Втім, батьки мають зважати на засторогу психологів. Відпочинок лише тоді піде на користь дитині, коли буде добре продуманим та організованим. Тобто розвиватиме її, дасть нові позитивні враження та досвід. І, звісно ж, варто врахувати і поради лікарів. Для малечі літо пов'язане насамперед із морем. Власне, і спеціалісти твердять про цілющу силу морського повітря та води на організм дитини. Найбільш багаті мінеральними речовинами – чорне, середземне, мертве моря. Подоляни, які люблять відпочивати з дітьми в екзотичних країнах, мають подбати про відповідні щеплення. Наприклад, у Пакистані вимагають пред'явити міжнародний сертифікат про вакцинацію від поліоміеліту. Є специфічна імунопрофілактика і в інших азійських та африканських країнах, вже не кажучи про небезпеку укусів комах і тварин, які можуть заразити відпочивальників важкими, а інколи і смертельними хворобами. Де б не відпочивала ваша дитина – у санаторії, в міській квартирі чи в бабусі у селі – подбайте про відповідний режим дня і здорове харчування. Привчіть сина чи доньку починати день із ранкової гімнастики, відмовитися від шкідливих продуктів і милуватися красою світу цього, не сидячи на дивані біля телевізора чи комп'ютера, а мандруючи лісом чи, на крайній випадок, прогулюючись у парках та скверах. Мабуть, нам таки варто запозичити досвід Японії – країни довгожителів. Японці живуть довше на 12-15 років від українців. І не лише тому, що їдять морепродукти, а й ведуть здоровий спосіб життя. Принаймні, п'ють вони значно менше. Тут ми б'ємо усі рекорди в світі, навіть щодо дитячого алкоголізму та тютюнопаління. І на сам кінець маленька порада для дорослих. Літо ви маєте сприймати не як проблему, куди на 3 місяці подіти сина чи доньку. Це насамперед чудова нагода приділити їм трохи більше вашого часу. Відчути теплу сімейну атмосферу. Бо ж дитина – це повноправний член родини, і її думка також важлива. Саме дефіцит спілкування з найріднішими людьми досить часто провокує наші негативні емоції та вчинки у дорослому житті. Да, як зробити так, щоб літо не було проблемою, куди підуть діти і чим будуть займатися? Дуже важливо, але більш важливо, як проведуть літо ті діти, які хворі. Такі хворі, яким літо – це ще заряд на наступний рік. Так. Щодо лікування, ну, чи оздоровлення дітей, які мають патологію серцево-судинної системи. Ви сказали, що це є такий в нас санаторій такого профілю. Він знаходиться де? Це санаторій Дністер, це Стара Ушиця, кардіореуматологічний напрямок, має оздоровлення і ортопедичне. Прекрасний санаторій. Хороше місце. Я закликаю усіх подолян і батьків, які мають дітей, які мають уже захворювання або мають якісь передвісники захворювання, потрібно звернутися до спеціаліста, кардіореуматолога, щоб мати огляд, мати консультацію, подальше обстеження. Цей відбір є обов'язковим? Так, безумовно. Має бути захворювання, яке, будемо говорити, віднесене до кардіореуматологічного профілю. І тоді діти мають таке оздоровлення, мають таке лікування у нашому місцевому санаторії. За що ми горді, що ми можемо туди дітей відправляти, і не буде проблем батькам, як заповнити літній час. І будемо говорити, що
з користю і для дитини, і для його розвитку, для розвитку дитини також. Ну, цей відбір проходить тільки на базі обласної поліклініки дитячої? Ні. Ні, не обов'язково. В територіях теж? Так, територіально. Ви знаєте, що дуже багато є дітей в області, які знаходяться на обліку, і є такі, ведеться така диспансерна робота, диспансеризація хронічних захворювань. І безумовно, що вже безпосередньо з районів, хто відповідає за цю роботу, тому що є людина, яка відповідає за лікувально-профілактичну, оздоровчу роботу у районі, і скеровуються діти. Йде розподіл таких потік. Так. Так, йде розподіл потівок, і діти мають нагоду оздоровитися в літній час. Так. Шановні подоляни, тому це потрібно звертатись по місцю проживання, і обов'язково лікар-педіатр вам допоможе. Ще один сюжет, ми дивимося з вами і кажемо свою думку. Будь ласка, покажіть сюжет. Раціональне харчування дитини має враховувати насамперед вік, стан здоров'я, сезонні продукти, місцеві та завезені. Активні у цей період діти зазвичай витрачають багато енергії, отже, потребують більше харчових речовин та калорій. Окрім того, у спеку малеча втрачає із потом значну кількість мінеральних речовин та вітамінів, особливо С і В1. У літньому меню подбайте про білок. У добовому раціоні варто збільшити на третину вміст кисломолочних продуктів. Молоко, кефір, йогурт 2-3 рази на день. Так само важливо збільшити норму м'ясних продуктів, овочів і фруктів. Красне літочко багате на різноманітні салати. Тож додавайте до меню свіжі капусту, буряк, моркву, кабачки, огірки, помідори. На десерт – фрукти, які увібрали красу і силу землі та сонця. Не забувайте й про лісові ягоди – суницю, чорницю, журавлину. На перекус підійдуть зелені канапки. На вечерю запропонуйте рибну страву з овочами або сирники, вареники чи запіканку. Крім 4 основних прийомів їжі, можна дати й 5 годування, наприклад, склянку кефіру на ніч, якщо світловий день довгий, а дитина пізно лягає спати. Упродовж дня варто споживати свіжу питну воду, відвари шипшини, несолодкий компот або сік. Якщо все так організовано в санаторіях з харчуванням для дітей, це дуже прекрасно, як було показано в сюжеті. Олеся Яківна, ще є одна проблема, на жаль, яка є в кожному суспільстві, це реабілітація і допомога дітям з особливими потребами. Чи є в області можливість таким дітям оздоровлюватись і надавати їм допомогу реабілітаційну, дітям, які є інвалідами? Так, в обласній дитячій лікарні є таке відділення неврології з відділ, ну, якби з ліжками відновного лікування. Тобто там у нас, у цій обласній дитячій лікарні, проходять обстеження і лікування діти з особливими потребами. Вони мають цілодобове, ну, перебування, безумовно, з матір'ю, тому що ці діти не можуть бути самостійно, так? Ось. Ну і всі решта процедури і, звичайно, що харчування. Так як ми говорили, в нас досить гарне харчування у нашому закладі, трьохразове харчування для таких хворих. Ну і вся лікувальна гімнастика, всі масажі, які потрібно, так? І ці всі повітряні кульки, шари, все-все це вони отримують. Це безкоштовно, це направлено. І ви знаєте, що зараз дуже багато таких дітей, тому що літній період, безумовно, що батьки хочуть звернутися більше в літній період, тому що доїзд відпустки, до закладу так. Краще, відпускна компанія у батьків. На базі міської дитячої поліклініки є теж реабілітаційний центр. Це все-таки для обслуговування дітей міста, де діти приходять на лікування, на той перелік тих процедур, які вони можуть отримати в денний час. Ось це теж є такий напрямок роботи. Олеся Яківна, на жаль, час програми закінчується. Що ви побажали подолянам маленьким, от літом? Да, дякую. Ви знаєте, я хочу побажати щасливого дитинства, щоб батьки бачили у своїх дітях
таке потужне майбутнє, як хочуть бачити, і щоб їхнє дитинство було кольорове, щасливе, щоб вони були здорові, ваші дітки, щоб літній час пройшов для них швидко і на користь. Щоб вони могли і оздоровитися, і поїсти вітамінів, і мати повноцінний сон, адже наші діти на період навчального року, ну, скажімо так, більша частина не досипають ось. Тому таке має бути і повітря, і сонце, і вода, і позитивний настрій, і гарний відпочинок. А я від всіх подолян, від телекомпанії «Поділля Центр» дякую вам за участь в програмі. І вашій родині великій, медичних працівників, здоров'я і успіхів в роботі. Шановні подоляни, здоров'я вам і дивіться канал «Поділля Центр». Ми завжди вам розповімо, що то цікаве і потрібне. До нових зустрічей. До побачення.